пам'яті захисників та захисниць у Івано-Франківську відбувся 5-й всеукраїнський турнір з таеквондо ІТФ та відкритий кубок міста Івано-Франківська з кікбоксингу ВАКО. Організацію змагань підтримали міський голова Івано-Франківська та голова ГО «Єдина родина Прикарпаття». Стараємося, щоб діти навчалися цього патріотизму і знали, дякуючи кому у нас в даний час на Заході хоч трошки є миру, не так бомблять, як на Сході, тому що багато є і переселенців, і зі Сходу багато героїв приїхали, поховані в Франківську, ми теж їх шануємо. Вони поступали в нашу організацію «Єдина родина Прикарпаття», тим більше, що родини вступили в бойове братерство для того, щоб навчатися теж захищати батьківщину України. Об'єднання двох видів спорту – це показник єдності, каже радник голови міста, організатор змагань Андрій Данищук. І розповідає історію започаткування даних турнірів. У 22-му році, після того, як почалась війна, ми спільно з Степаном Чумком, це голова спілки «Єдина родина Прикарпаття», це всі наші полеглі захисники, вирішили зробити таку ідею, запустити турніри пам'яті полеглих захисників. Сьогодні ці турніри, вони всі присвячені пам'яті наших захисників. У нас немає загальнокомандних місць, тобто ми визначаємо тільки кращих спортсменів сьогодні. Основне завдання цих турнірів – показати об'єднання двох видів спорту – таеквондо і кікбоксингу. Так, це два різних види спорту, але на сьогоднішній день ми показуємо, що вони об'єднуються навколо спільної проблеми, навколо наших родин. Участь у змаганнях взяло понад 200 учасників, переважна більшість Прикарпаття, але приїхали гості із Дніпра. Тобто для нашого покоління, для наших дітей це дуже важливо в такий час розвиватися і організовувати такі заходи. В нашому клубі є багато батьків, багато, скажімо так, в нас навіть віце-президент нашої Всеукраїнської асоціації спортсменів таеквондо ІТФ, він зараз на фронті в штабі, тобто приймає участь, зараз він знаходиться в лавах ЗСУ. І тобто не тільки він, це багато людей, багато батьків, ті, хто зараз боронять нашу країну, завдяки яким вдається організовувати такі заходи. Ну, на сьогоднішній день у нас з'явилося 160 учасників з кікбоксингу. Виступають спортсмени у двох розділах – пойнт-файтинг до першого попадання і кік-лайт. Дуже багато спортсменів служать. Усі спортсмени, які служать, це в основному спецпідрозділи, Артан і, ну, та інші підрозділи. Ну і, на жаль, дуже багато спортсменів, силовиків, спецпідрозділів вже є загинувші. Загалом на рік відбувається близько 5 таких турнірів. І в час війни вони усі присвячені тим, хто загинув, захищаючи Україну. Сьогодні змагання нема, по суті, переможених. Сьогодні перемагає спорт. Сьогодні ми з'єдналися з одною метою – показати, що спорт таеквондо на Прикарпатті живе. І ми вирощуємо майбутніх бійців і майбутнє нашої вільної незалежної України. Слава учасникам змагань, слава Україні! В рамках змагань 13 родин загиблих захисників отримали пам'ятні нагороди.